Привіт-привіт. Треба було придумати концепт персонажа для фентезі, промалювати емоції, показати свої нові, створити. У нас уже відео було. І зробити постер. Ну, будемо вважати, що це ми зараз робимо постер. Я промальовую лінії і щось вам говорю. Бо в минулому відео я мовчала, бо ви знаєте, або говорю то актуальні речі, або малюю добре. Для того, щоб гарно малювати, мені треба помовчати. Тому перша частина відео була в тишині. Тепер теж много говорити не буду. Дивіться. У мене на Пінтересті є постери, реклама для фільмів. Подивіться, як там іде композиція, як вони розміщають. Ще у вас така є тема шрифтова композиція. Тож теж дуже важливо, бо від шрифту дуже багато залежить успішність вашого продукту. Знаю, що дуже любите цей мультик Наруто, тому я досліджувала, вивчала, навіть спеціально книжечку собі купила. От таку. У 9 класі є ще тема кінематографія і поетапність кадрів. Це все можна підглянути у, якби, у цих коміксах. А зараз давайте я попрацюю над шрифтом. Це будемо вважати, що це мій постер. І коли теж ви зробите відео своє, вам треба зробити рекламну, якби, акцію вашого продукту, там то лі фільма. І так як ми малюємо героя, ми розробили там емоції і все остальное там. Все, не буду говорити, буду просто малювати.
Темніший жовтий. І ще темніший. Яєчний такий. Світленько заливаємо охрим. Руки. Канат. Чесно, не дивлюся цей мультик. Цей мультик дивиться мій син і мої учні. Намалювала я його з канатом, оскільки чомусь впевнена, що це сильний герой, лідер, котрий витягує позитивний, котрий витягує із біди своїх друзів. Тому символічний такий канат. Білою фарбою. Тінь показуємо. Оскільки я йому зробила, вирішила комбінзон малювати іще раз, але то вже буде друга частина.